Доброго дня. 13.30 на каналі «Поділля Центр». Випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Проектно-кошторисну документацію розробляють для комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» для відновлення злітно-посадкової смуги. Про це повідомляє директор комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» Валерій Сорока. За його словами, після відновлення смуги Хмельницький аеропорт зможе приймати спочатку малу авіацію. Стан злітно-посадкової смуги сьогодні не дає нам можливості приймати сучасні літаки, які є на балансі авіакомпаній. Ми будемо спільно працювати над тим, щоб розробляти проектно-кошторисну документацію на реконструкцію злітно-посадкової смуги. Будемо всі спільно працювати для того, щоб ми були включені в державну програму на проведення реконструкції, що на перспективу дасть нам можливість здійснювати чартерні рейси і надання таких послуг. За словами Валерія Сороки, цього року вони мають можливість отримати додаткові кошти для потреб підприємства. Нас вже виявив один громадянин, який є власниками двох літаків, і вони вже беруть в нас в оренду асфальтовану площадку, де будуть будувати ангар для своїх літаків, а це є і перспектива діяльності, і надходження додаткових коштів для нашого підприємства. В цьому році, я думаю, що мала авіація і створення центру вантажних перевезень буде давати нам перші ті надходження, які ми будемо спрямовувати на залучення фахівців по відновленню діяльності аеропорту. Лікарню в селищі Антоніни Красилівського району планують перевести в Красилівську центральну районну лікарню разом із штатом і стаціонаром. Про це повідомив головний лікар Красилівської центральної районної лікарні Денис Дудко. За його словами, у лікарні 10 ліжок із 2020 року, їх утримання буде економічно недоцільним. Це виникло внаслідок змін, які відбуваються в медицині в Україні, і, зокрема, з впровадженням нової моделі медицини, де вже впроваджується оплата за надані послуги. Оскільки немає сенсу тримати невеличкі підрозділи, які займають площі, в яких працює значна кількість персоналу, які практично не працюють, існує потреба перевести на базу Красилівської центральної лікарні з Антоніну, місто Красилів. Яка думка жителів Антонін про реорганізацію, як вони і медики лікарні сприйняли звістку? Та що про це говорять в обласному департаменті охорони здоров'я, з'ясовує Вікторія Бондар. Подробиці ви дізнаєтеся від неї у випуску новин о 17-й годині. До 15 лютого з 8 до 17 години у Хмельницькому проводитимуть роботи з омолодження дерев на вулиці Тернопільській від вулиці Молодіжної до зупинки Катіон. Про це повідомляють у комунальному підприємстві по зеленому будівництву та благоустрою міста. На період робіт знеструмлять зазначену ділянку дороги і змінять рух транспорту, а тролейбуси на цьому відрізку дороги тимчасово не курсуватимуть. Розвертатимуться тролейбуси в напрямку центра міста через вулиці Тернопільська, Молодіжна та Інститутська. Тролейбусні маршрути номер 7 та 11 розвертатимуться в напрямку центру міста через Львівське шосе Тернопільською. На період робіт кількість транспорту на автобусному маршруті номер 52 збільшиться. Безкоштовний двомовний аудіогід можна завантажити на сайті міського управління культури та туризму, розповідає начальник Артем Ромасюков. За його словами, відвідувачі музею історії міста Хмельницького та музею студії фотомистецтва зможуть прослухати екскурсію англійською і німецькою. Команди-учасниці Хмельницької міської спартакіади з регбі-5 серед загальноосвітніх навчальних закладів завершують змагання. Сьогодні в них були фінальні зустрічі на базі першої дитячо-юнацької спортивної школи. Більше про ігри заключного етапу спартакіади школярів дивіться в сюжеті. У фінал вийшли команди, які пройшли відбір від початку змагань. На майданчику зараз команди 6-ї спеціалізованої загальноосвітньої школи, де за команду грають учні 3-4 класів та 10-го НВК. За цю команду виступають п'ятикласники. З рахунком 8-0 в цьому матчі перемогли регбісти 10-ї школи. Скільки спроб ти сьогодні здійснив? Три. Наша школа, виходить, отримала, ну, якщо вона на попередні змагання взяла перше місце, то ну, 6 перемог. Ще сьогодні дві перемоги. Я задоволена своєю грою. Ми зіграли три матчі по 5 хвилин.
Регбі-5 або ж стрічкове регбі зветься так за кількістю гравців на майданчику та прикріпленими на паски стрічками, які суперники можуть зривати з гравця з м'ячем. Правила прості, каже головний тренер регбійного клубу «Буревісник» та тренер НВК номер 10 Олександр Мігунов. Правила зрозумілі, в принципі, досить прості, тому люба школа, навіть така, яка раніше не пропагонувала регбі, може спокійно прийняти в цьому участь. І, як ми подивилися, можуть навіть досить пристойну конкуренцію зіставити для тих команд, які, скажімо, займаються досить постійно, довго, на довгим протяжком часу. Можна сюди запросити дітей, які, наприклад, можуть не боятися того, що будуть якісь контакти, якісь травми, якісь підніжки і так далі. Тобто тут себе знаходять діти некремезної статури, спритні, швидкі. Регбі-5 – безконтактний вид взагалі регбі. Він був запроваджений в Хмельницькому 2 роки тому. Взяли участь у всесвітньому рухці, який називається «Get into rugby», «Спробуй регбі». Хочу сказати, що регбі-5 війшло в спартакіаду міста Хмельницького. Це надзвичайно яскравий, емоційний вид спорту, який дозволить розвинути в дітях не тільки там щось одне, там, чи там швидкість, чи силу, а дозволяє дати комбінований результат. Директор Хмельницької ДЮСШ-1 Василь Янків каже, завдяки безконтактному регбі вдається залучати до занять дітей молодшого шкільного віку. Це були підліткові і такі майже дорослі команди, а вже з минулого року ми взяли курс на залучення наймолодших вихованців, це 4-5 класи, і вони мають такий елемент якби напівсерйозного, напівігрового, але дають задатки до розвитку і до майстерності з метою передачі їх більш серйознішого вид спорту. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Хто із команд переміг, ми повідомимо вам у 17-й годині. А на цьому я з вами прощаюся.